Вітаю, шановні відвідувачі нашого проєкту «Проактивний педагог». Ми будемо відкривати наступний сезон і продовжуємо спілкуватися на тему «Досліджуємо штучний інтелект». З вами я, Пахомова Ірина, і наш цей проєкт для усіх охочих, хто опановує або хто вже експерт в цій галузі, познайомитися, як штучний інтелект змінює наше життя, а, зокрема, змінює навчання і... Ну, нам потрібно з цим жити. Ми вже це маємо в нашому житті, і погане це чи добре, я не можу сказати 100%. Будь-який процес має свої і позитивні, і негативні риси. Але ми для того, щоб практично дивитися на ці зміни, які входять в наше життя. Тож будемо починати. Дуже раді всіх бачити. І наш постійний спікер, пан Дмитро, доцент кафедри фізики кристалів Харківського національного університету Василя Каразіна. Тож, давайте оголосимо, про що ми сьогодні плануємо поспілкуватися. Вітаю. Я розповім про ще один сервіс, який ми на вхід йому подаємо фото особи якоїсь. Далі текст якийсь, який ця особа має проговорити, і на виході отримаємо відео. Таких сервісів, в принципі, багато, але, ну, як на мене, він вартий того, щоб про нього розповісти. Супер. Так, я зі свого боку, було в мене таке питаннячко, які сервіси можуть генерувати історії, казки іноземною мовою? Ну, в принципі, майже усі можуть це робити. І коли я написала цю таку заміточку про це, тож зустрілася з досить непоганим сервісом Sudowrite. І сьогодні хотіла показати, зрозуміло, що він підтримує іноземну мову, але він досить непогано і пишуть і українською мовою. Тож про це хочу розповісти. Давайте почнемо з вас, пан Дмитро. Давайте. Давайте, зараз поділюся. Так. І наші відвідувачі, вони повідомили, що сьогодні планують бути слухачами, пані Анна і пані Олена, тож сподіваюся, що ми поділимося чимось корисним. Добре. Так, сервіс називається Хедра. Реєстрація, як зазвичай, за допомогою Google аккаунта. Ну, входимо сюди і бачимо приблизно ось таке віконце, яке по вертикалі розділено на три частини. Ліворуч ми пишемо текст. Ну, ось тут пишемо текст. Ну, я скопіював, зараз вставлю. Українську мову розуміє. Тут або він буде згенерований, або ми можемо, тут перемикач є, або зараз оберемо голос і згенерується, або ми можемо десь згенерувати чи записати, взяти звідкись і завантажити аудіофайл. Ну, давайте оберемо. Тут є платні голоси, є безкоштовні, те, що преміум, те за гроші. Давайте, до речі, звук зараз. Є звук? Так, але дуже тихо. Call them fate. Є. Не чутно? Чутно, але тихо. Чутно. Ну, Бог з ним. Ну, якийсь голос, скажімо, не знаю, ось цей. Далі, а куди він подівся? Якийсь глюк. Далі, в центральній частині ми обираємо фото. Це завантажуємо. Ну, я хотів озвучити виступ
Черчилля. І далі натискаємо згенерувати відео, і в принципі він це робить доволі довго. Ну, залежить, скоріш за все, від навантаження сервіса. Ну, в мене десь від 10 до 25 хвилин робив ось такий невеличкий текст. Тому експериментувати зараз не будемо, я продемонструю результат. Що я брав? Я хотів озвучити ось цей відомий виступ Черчилля. Чутно було? Так. Я переклав, ну це, ну, не я переклав, перекладено це українською мовою. Я озвучив це одним з цих голосів, які тут є. В принципі, проблем з наголосами на цьому тексті не було, але вони з невеличким акцентом, тому я вирішив скористатися сервісом Raven Labs, який імітує голос оригінала і перекладає іншою мовою. Ну, коли я це все зробив, натиснув згенерувати відео, воно мені сказало, що це селебриті, а селебриті воно не може, ну, щоб не було якихось діпфейків і так далі, ну, хоч його давно вже немає, не може робити, тому якщо це дуже всесвітньо відома особа, цей сервіс цього робити не буде. Тому я взяв замість Черчилля фотографію Івана Франка, ну, це була в мене, і результат отримав ось такий. Да. Переклалося, ну, українською. Ми йтимемо до кінця. Ми будемо битися у Франції, будемо битися на морях і океанах, будемо битися зростаючою впевненістю і силою в повітрі. Ми захищатимемо наш острів, якою б не була ціна. Ми будемо битися на пляжах, будемо битися на посадкових майданчиках, будемо битися в полях і на вулицях, будемо битися на пагорбах. Ми ніколи не здамося. Ну, в принципі, не ідеально, але я розумію, що Іван Франко ніякого відношення до цього виступу немає. Ну, я хотів знайти когось дуже відомого для нас і не дуже відомого для цього сервісу. Ну, ось так працює. Тобто текст або аудіофайл плюс зображення не дуже відомої особи. Мабуть, чи не політика, не знаю. І результат відео. Обмеження безкоштовної версії. В безкоштовній версії відеофрагмент не може бути більше 30 секунд. Раз. Тут десь 28. Далі. В безкоштовній версії лише 5 таких відео на добу. І ще вони пишуть, що всього 5 хвилин на місяць. Але я експериментував набагато більше за минулий тиждень, тому не дуже розумію, чи працює, чи не працює. Тому ось стосовно 30 секунд відео і 5 відео на добу так. Стосовно інших обмежень не знаю. Ну, ось такий невеличкий сервіс, який з тексту плюс фото робить відео таке, де людина розмовляє. Дякуємо. Цікаво. Так, чи є якісь, можливо, у пані Ані або у пані Олени якийсь фідбек, чи може це буде корисно? Колеги, я можу прокоментувати. Я місяць тому от теж один раз так пробувала. У мене є ролик, я могла б його знайти і показати трохи згодом. Але в мене виникло питання, справді, ну,
дуже корявий текст з наголосами. Тобто десь хтось, пам'ятаю, десь розказував, що можна якимось чином в тексті там розставляти наголоси для того, щоб потім повторно згенерувати, і щоб він дотримувався. Бо в мене був текст українською мовою, і він такий, з наголошуванням проблемки були. На цьому невеличкому тексті буквально я не побачив проблем із наголосами. Тобто, так, якщо вони є, тоді інший шлях, використовуємо інші сервіси, той же Eleven Labs, здається, там менше проблеми з наголосами, там робимо аудіофайл і підвантажуємо аудіофайл вже сюди. Тобто не текст на вхід подаємо, а згенерований аудіофайл в іншому сервісі. Можливо. Так, ось так в два етапи, мабуть. Eleven Lab найкраще справляється на сьогоднішній момент, да, з українською мовою, що ми чули. З тих, що я бачив, так. А уточніть мені, це от у цьому другому сервісі можна ставити місця, де наголоси? Тобто, можна йому підказувати, що в багатьох місцях можна ставити місця, де наголоси, вони ставляться оцими апострофами зазвичай, в деяких сервісах до літери, в деяких після, але це той ще, скажімо так, забрання із зірочкою. А в Eleven Labs, в більшості випадків, він взагалі ставить правильно, але там можна було ставити. Я не пам'ятаю, чи там плюсиками ставиться наголоси, чи там, чесно, не пам'ятаю. Ні. Не скажу. Цей квест, я ж кажу, що я теж десь сказали, показали, але знову ж таки принцип, да, плюсики чи апострофи, чи скісні рисочки, от я десь це випустила. В сервісі різні. На жаль, так. Так. Я в цілому дякуємо за такий результат, і будемо боротися і ніколи не здаватися, да? Так, я зараз поділюся віконечком і хочу показати чи бачите мій екранчик, так? Ні. Не бачите, добре. Поки що ні. А зараз? То, якщо хтось ще не знає, то я веду такий блокнот «Сучасні освітні технології», де створюю певні дописи, записи по штучному інтелекту і будь-яким іншим проблемам в освіті. То можна приєднатися і бути в курсі цих публікацій. Було таке питання, де можна створювати казки іноземною мовою за допомогою штучного інтелекту. І я така людина, що якщо познайомилася з певним сервісом, то я намагаюся його використовувати і не знайомлюся так досконально з іншими. То ChatGPT була спроба написати за промптом казку, і спочатку «Світло за хмарами» я дала таке завдання про маленьке пташеня, яке боялося хмар. То ChatGPT написав таку історія з певним таким задумом, повчальна. То сова сказала цій маленькій пташці, що сонце завжди є, навіть коли його не видно. Хмари – це лише мандрівники, що інколи прикривають світло, але ніколи не зможуть його знищити. І, в принципі, дуже цікаві такі висловлювання. Тож ChatGPT досить непогано справився з цією історією. І потім пишемо «перекласти».
І цей чат GPT перекладає історію англійською мовою, теж досить непогано, і можна використовувати для навчальних цілей там, або ну, для певних, те, що ви розглядаєте для себе. От, але коли я подивилася, які ще пишуть сервіси зі штучним інтелектом історії, то мені система, от такий сервіс Sudowrite, якщо ми на нього натискаємо, то ми потрапляємо на сторінку цього сервісу. Зареєструватися можна за допомогою Google аккаунту. От заходимо з Google аккаунту, і ось мій Google аккаунт. Але що цікаво, що цей сервіс дозволяє і створювати також історії українською мовою. І от в мене був такий запит, напиши історію про українську мову. І подивіться, було створено так, мова текла як річка через віки та покоління. Її мелодійні звуки лунали над золотими пшеничними полями та зеленими карпатськими схилами. Вона жила в піснях кобзарів, у віршах поетів, у казках, що розповідали бабусі онукам довгими зимовими вечорами. Але були часи, коли ця мова мусила ховатися, шепотіти тихо, боячись бути почутою. Її забороняли, її принижували, намагалися стерти з лиця землі. Проте вона вижила, збереглася в серцях тих, хто її любив і поважав. Ось це нічого я не змінювала. Це те, що запропонував цей сервіс. Якщо щось потрібно змінити, то ми можемо так виділити певний абзац або переписати. Наприклад, ми хочемо переписати, і він буде перефразовувати це. І ось в цьому ми бачимо ось от, ми бачимо, були часи, коли ворожі правителі намагалися заборонити цю мову, викоренити її з народної пам'яті, але вона жила в серцях людей, передавалася з покоління в покоління, матері співали колискові своїм дітям, дідусі розповідали онукам казки. Тобто перефразування певного ну, виділеного тексту, який ми хочемо, можна самостійно змінювати. Якщо ми вважаємо ну, щось внести своє, тобто і можна коригувати, можна переписувати, можна вести діалог з цим сервісом, і також він може надати ще декілька ідей для продовження цього тексту. То такий для, не знаю, для того, щоб створювати невеличкі тексти, мені здається, гарний такий інструмент. Ну, от про те, що я хотіла розказати. Sudowrite дійсно. Так. Підтримую досить непогано українську мову, що я була здивована. От. Як ви думаєте, корисний цей сервіс чи ні? Вітаємо, пані Олено. Не чутно вас. Я однозначно спробую, бо я працюю з вчителями, майбутніми вчителями. Тому, власне, ми там казкою фан користувалися, але тут значно більше можливостей, ну і дещо інше, я так розумію. Поки що я до кінця не придумала, як, але, в принципі, ну, сама історія зрозуміла, що твориться, але, можливо, там ще є, як ви от показуєте, що вести діалог, да, допрацьовувати. От. Так, і там спочатку при реєстрації багато питань, що ви плануєте писати, або історії для дітей, або science fiction, тобто фантастику, або наукову фантастику, там обираєш, а потім тобі дається невеличка така інструкція, як це працює відразу в цій системі, і все, і ти потім створюєш, і вже можеш вести діалог, і поправляти цей текст, змінювати, перефразовувати, додавати певні метафори, і воно все пропонує у цій бічній колонці. Угу.
із української. У мене було і цікавість, як підтримує українську мову, тому що ми знаємо, що це проблема, і от ви це помітили з наголосами, це дуже при озвучуванні. От. Але, знаєте, я цього тижня спробувала Суно, текст україномовний, до цього воно давало не досить гарні наголоси, і мені не подобалося. Але ось цього тижня вони, десь я місяць не користувалася, і пісня про мову. То я можу сказати, що я була дуже-дуже здивована. Всі слова були правильно вставлені. Я, можливо, зараз, якщо я знайду, то можу показати цей відеокліп, і все було зроблено. Це цікаве зауваження, тобто, що вони просто можуть удосконалювати те, що ти два місяці тому робив, то може воно згенерує. Так, це таке цінне. Так, чи чутно зараз, чи ні? Не чутно. Колеги, розкажіть, як у Тімсі робити, щоб звук був чутно? Тому що я рік працюю, але весь час руки не доходять з тим розібратися. Оце така сама проблема, що вмикаєш, десь раз потрапив, а раз і... Ну, я не можу зрозуміти взагалі ці принципи. Ну, мій рецепт, те, що ви хочете демонструвати зі звуком, відкриваєте в браузері, а не окремо. Тобто, якщо окремо відкривати, я не зміг вирішити проблему цю, а в браузері працює. Тобто, відеофайл в браузер, аудіофайл в браузер, ну тоді чутно в мене, як в інших, не знаю. Ну, дивіться, якщо я відкриваю вікно, правильно? І я відкриваю цей Google Chrome браузер, правильно? Зараз ви бачите цей... Так, ну і запускай. Немає. Фахівці з Хрому казали, що тоді треба ділитись не вікном, а вкладкою. Секунду. Ділитися. І якщо я ділюся не вікном, а в мене як екран? Ні, вкладка. Казали, що... В мене немає вкладки. Це не в Тімсі, це є, знаєте де, Боже, в Google Meet, там є вкладка. А в Тімсі мені теж не пропонує вкладку. Там якісь... В нас був пан Іван, який казав, що через вкладку працює і знову працював. В Тімсі, от дивіться, зараз я поділилася... Ой. Ну, немає звуку, немає. На жаль. Тоді я не зрозуміла. Тоді, може, в налаштуваннях в мене щось? Так, в налаштуваннях. Секунду, я зрозуміла. Включити звук. І потім, наприклад, якщо я ділюся екраном. О! Ой, сорі. А тепер ще розкажіть, де... Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка віграйлива, мелодійна легка, сонячна й проста, весело ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Ну ось, і це було таке для мене. Всі наголоси, все було. Це вірш я це писав Наталія Янчук. Наталія Янчук написала ці слова.
І потім ці слова я вже помістила в Суно. І Суно зробила музичну композицію з цим аудіофайлом. І я була приємно здивована. Приємно здивована. Тому що місяць тому це було, як кажучи, не дуже. Так, що я зробила? Дивіться. В Teams-і потрібно, коли ділитися, натискаємо. Включити звук на горі написано, демонструвати вміст. І от коли ми демонструємо вміст, нам потрібно включити звук. Оце, якщо поставити це, включити звук, все, тоді не можна і віконечко, і екран, і воно буде чутно. Ну, у вас Teams окремий же Teams? Так. А, ну, в мене в браузері Teams. Ага, ну, тому вам і в браузері потрібно. Ми все з'ясували і це питаннячко. От. Тож, підіб'ємо підсумок, то розібрали пару таких сервісів, подивилися, як вдосконалюється Суно, і можемо з певненістю сказати, що наша зустріч прийшла корисно. Познайомилися з пані Оленою і паною Анною. Тож, дуже дякуємо, що ви приходите, приєднуєтесь, і це надихає продовжувати, а не зупинятися. От. Дуже-дуже дякуємо. Тож, будемо завершувати сьогоднішню нашу зустріч. Якщо є якісь побажання, будь ласка, висловлюйте. Дякую, не тільки в Ютубі будемо дивитися. Супер. Тож, кожного обіймаю, тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей. Хай все буде добре. До побачення. До побачення.